слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Заздрість – руйнівне відчуття. Воно опановує людиною і нестерпно гризе її душу. Звідки взялася заздрість і як на світ з'явилася? Першим заздрісником виявився диявол. Він Богу позаздрив і перших людей спокусив. Лукавством і хитрістю заздрісник і наклепник позбавив їх райського блаженного життя. З тієї древньої пори гріх заздрощів псує людські душі. Вік йому не перешкода, суспільне положення також, і рід занять для цього гріха також не має значення. Страждають від неї навіть немовлята. За свідченням Августина Аврелія, коли один близнюк припадав до материнських грудей, інший в цей час сильно мучився і бліднув від заздрості. Згубну силу цієї вади, її різновиди і підступність розкривають біблійні історії. Чому Йосип був проданий рідними братами до Єгипту? До такої жорстокосердості їх підштовхнула заздрість. Чому цар Ахав руками злих людей стратив Навуфея? Бо добротний виноградник сусіда не давав йому спокою. Що спонукало царя Саула здійснювати гоніння на молодого Давида? Заздрість. Давид переміг напад філістимлян. І коли зустрічали повернення переможців, жінки радісно виспівували. Саул переміг тисячі, а Давид – десятки тисяч. Того часу озлобленням та заздрістю сповнилося серце Саула, і він почав переслідувати та гнати Давида. Що це дало Саулу? Чи мав він від цього яку користь? Чи, може, досягнув кращого положення як цар? Звичайно, ні. Він втратив в особі Давида майстерного полководця, позбувся його допомоги під час наступної війни з філістимлянами, зазнав поразки, і його наздогнала смерть. А що відбулося з царедворцем Аманом, коли він замислив знищити Мардохея? Аманом також рухала заздрість, він готував страту Мардохею, але наказом царя сам був страчений. Зловмисник шкодить сам собі, заздрість його душу губить, а всяка недобра думка від Бога віддаляє. Наш Господь Ісус Христос чимало зазнав переслідувань від заздрісників. Первосвященники і старішини народні із заздрістю дивилися на служіння Сина Божого. Проповіді Христа про покаяння, про те, що Бог дивиться на стан серця, а не на посаду, турбували духовних вождів. Ви бачите, що нічого не вдієте. Ось пішов увесь світ услід за ним. З обуренням шипіли заздрісники. Увага Христа до митарів і грішників, його близькість до знедолених та гноблених викликала у фарисеїв приступи заздрості. Зрештою, Христа неправдиво звинуватили у непокорі властям і саме через заздрість видали його Пілату. Долю Христа приймали також апостоли. Вони часто ставали жертвами заздрості первосвященника. Ми читаємо у книзі «Діянь апостолів» про те, що відбувалося в Антіохії Пісидійській. А в наступну суботу зібралося майже все місто послухати Божого Слова. Як юдеї ж побачили натовп, то наповнились заздрощів і стали перечити мові Павла та богозневажати. Книга «Діянь апостолів», 13 розділ. Що було причиною протидії? Заздрісники вступили в гарячу полеміку не ради пошуку істини, а ради збереження власної ваги, престижу, пріоритетного права тлумачити Святе Писання, ради задоволення своєї гордині. Іноді заздрісна людина виступає як борець за справедливість. Відчуття заздрості ніби підсвідомо з'являється, коли ми бачимо благополучне життя людей негідних. Чому добродійні люди терплять життєві негаразди та нестачі, а злі та свавільні досягають успіху? Чи справедливо це? Чому Бог не чинить над ними своїх судів? Подібні міркування нерідко виводять людину з себе. Та доводити себе до цього не варто з багатьох причин. Зауважимо лише дві з них. Перша.
Господь наш є Бог довготерпеливий. Він хоче збудити совість людини, закликає до покаяння, намагається відвернути від злих вчинків, спрямувати погляд на вічні цінності. Друга. Благополуччя тих, хто діє неправдою, дуже хитке. У них немає майбутнього. Через те Святе Писання застерігає нас. Не май заздрости до беззаконних, бо вони як трава будуть скоро покошені, і, мов та зелена билина, пов'януть. Псалом 36. Множення багатства спричиняє за собою тяжке рабство і постійне занепокоєння. Отже, зважаючи на це, нема чомусь заздрити. Існує думка, що є два види заздрості – біла і чорна. Біла нібито жодної небезпеки не несе, вона доброзичлива і нешкідлива. Та визначити грань між ними досить важко. Може наступити момент, коли грані зітруться, і біла заздрість перетвориться на чорну. Яке б забарвлення заздрість не мала, вона підточує душу і принижує гідність людини. Гріх заздрості не ходить поодинці. Його незмінні супутники – осуд, ненависть, наклеп, лихослів'я. Заздрість породжує релігійну та національну ворожнечі, а також внутрішньоцерковні конфлікти. Заздрість не творить і не будує, а тільки руйнує, сіє усюди ворожнечу та ненависть. В основі заздрості знаходиться егоїзм, хвороблива самолюбність. Від чого у заздрісника завжди поганий настрій і вічна невдоволеність? Бо він не може відступитися від власного егоїзму, від самолюбних домагань. Кому невідома притча Христа про блудного сина у Євангелії від Луки 15 розділ? У ній вся суть Євангелія. Характери дієвих осіб притчі дуже яскраві. Більшість проповідників і письменників переважно звертають нашу увагу на батька і молодшого сина. А образ старшого залишають тіні. Тим часом характер старшого сина, його поведінка – застереження усім, хто знаходиться у полоні заздрощів. Які почуття пережив старший син, коли почув у батьківському домі радісний спів та веселощі? Похмуре обурення огорнуло його душу. Він розгнівався і ввійти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. Такою буває реакція заздрісника. Він був зразковим сином, працелюбним, добросовісним, дисциплінованим, терплячим і, поза сумнівом, володів сильним характером. Але заздрість виявилася сильнішою за нього. Вона поневолила його, позбавила природної радості і братнього співчуття. Звичайно, ця притча у першу чергу була відповіддю Христа на гомін книжників і фарисеїв. Він приймає грішників і їсть з ними, обурювалися вони. Фарисеї виступали начебто ревнителями благочестя, охоронцями добрих звичаїв, захисниками праведності. А насправді, що рухало їх серцями? Прихована потайна заздрість. Приблизно отак налаштований кожен, хто заздрить чужим талантам, чужим здібностям. Він шукає промахи, недоліки, дає категоричні оцінки, виказує принизливі думки. Заздрісна людина не може примиритися з тим, що на землі можуть існувати люди інших поглядів, інших переконань, інших вірувань. Не в змозі пояснити свою точку зору, така людина без коливань готова наклеїти на інакомислячого ярлик єретика, мирського, невідродженого і тому подібне. Старший син з притчі все ще копається в минулому житті свого брата. Він бачить тільки погане і не помічає хорошого. Він засуджує батька за щедрість і не винить себе за черствість. Ним цілковито заволоділа заздрість, і тому він засліплений, нездатний до самоаналізу, закритий для справжньої радості. Хто більше схильний до заздрості – діти чи дорослі? Заздрість настигає людину у будь-якому віці. Звичайно, діти страждають від цієї недуги менше, ніж дорослі. Але насіння заздрості росте дуже швидко, якщо батьки обсипають дітей матеріальними благами.
Діти починають думати, що головна цінність життя – гроші і речі. У міру дорослішання матеріальний достаток іншого не залишає у спокої, гризе душу, примушує хитрувати та одурювати заради особистої вигоди. Так заздрість обкрадає людину, спустошує серце, прив'язуючи його до тимчасового і тлінного. Важко одягнути взутого і нагодувати ситого. Це народне прислів'я справедливе на всі віки. Взутий і ситий не може задовольнятися малим. Він постійно озирається на інших, заздрить сусідам, силиться загарбати якнайбільше. Стародавній мудрець Сократ ходив по базару із задоволеним виглядом і весело примовляв: «Ось як багато є речей на світі, без яких я цілком обходжуся. Свобода від заздрості – шлях до духовної радості та повноти життя. Як же протистояти заздрості в собі? Як витіснити її з серця?» У доброзичливому змаганні немає місця заздрощам. Кожна людина – унікальне творіння Бога. У кожного свої здібності і своє призначення. Не заздрі іншому, а роби свою справу. Вчися у всіх і рухайся до досконалості. Горизонти творчості і добра безмежні. На цьому терені усім місця вистачить. Любов – ось Божі ліки і велика сила для вигнання заздрості. Любов не заздрить, говорить апостол Павло у першому посланні до Коринтян, 13 розділ. Адже небесна любов навіть ворогів обіймає. За тих, що кривдять, молиться, не мислить ближньому зла. Любляча людина про себе забуває. Вона може радіти з тими, хто радіє, і плакати з тими, що плачуть. Заздрість не має влади над тим, хто любить, тому що живе він не для себе, а для Бога і ближніх. У білої заздрості біла печаль, у чорний-чорний весь світ. У білої заздрості щирість в очах, у чорної схована злість. У білої заздрості друзі і день, у чорної зрада і ніч. У білої заздрості віра в людей, у чорної сотня блич. Дай Боже до старості не знати чорної заздрості. Дай Боже не заздрить нікому. Дай Боже радості, світлої радості кожному серцю і кожному дому. Дай Боже радості, світлої радості кожному серцю і кожному дому. Сьогодні до вас завітали Агнеса та Іван Чернички. Пишіть нам на адресу: Київ, 71, поштова скринька 36. До наступної програми. Хай вам щастить. А чорна прийде, обійме як брат, але порадіє завжди. У білої заздрості друзі і день, у чорної крик самоти. Між ними ніколи не звести мости, між ними відвічна дуель. Дай Боже до старості не знати чорної заздрості. Дай Боже не заздрить нікому. Дай Боже радості, світлої радості кожному.